За ініціативи ООН ще у 1971 році 21 березня стало Днем захисту лісів. Відтоді щорічно цього дня в усьому світі проводиться інформаційна кампанія з приводу важливості збереження лісу. Це одне з таких великих свят, яке є в році. Це Міжнародний день лісів. Як зберегти ліс та боротися із його вирубкою – питання, що підіймають цього дня щороку. Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства заготовляє більше мільйона кубічних метрів деревини. Однак ці дані значно збільшуються із нелегальною вирубкою лісу, що є частим явищем в області, розповідає головний лісівник краю. Нами створені рейдові бригади. Ми співпрацюємо із правоохоронними органами на предмет виявлення або затримання навіть уже. Є такі випадки, коли затримані спільно лісовою охороною з правоохоронними органами затримані автомашини, скажімо, з нелегальним лісом, порушені кримінальні справи. Як запевняє керівництво обласного лісгоспу, на місці, де проводяться санітарні рубки, систематично висаджують молоді дерева. До слова, сьогодні ж стартує всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках», протягом якої в лісових масивах Закарпаття висадять понад 10 мільйонів молодих дерев.